Я готова, якщо доведеться, віддати життя за Україну. Це був його свідомий вибір. Мій син виконав своє призначення. Я мати героя, який загинув, захищаючи Україну. Я хочу сказати, що бути матір'ю за будь-яких обставин – це дуже відповідально. За великим рахунком, це Боже благословення. А в часі війни – це бути берегиною для того, хто захищає Україну, для інших людей – бути прикладом сильної жінки. Тут, в тилу, в час війни, також всіма способами, можливими для себе, також воювати за волю і незалежність України. Коли мій Сашко став на захист своєї держави, я для себе зробила висновок, що любити батьківщину і бути патріотом можна не тільки на словах, а свою любов до батьківщини можна довести справами. Як би мені було не прикро про це говорити, як би мені було не прикро усвідомлювати те, що мій син віддав життя, для себе я твердо вирішила, що мій син віддав своє молоде життя за кожного з нас, за мене, за вас, за кожного громадянина України. Якось він мене запитав: «Мамо, а що ти зробила для перемоги?» Запитання було для мене дуже несподіване, і, напевно, кілька секунд я обмірковувала, що я маю йому відповісти. Тоді я йому сказала: «Я виховала сина». Буває, інколи мене хтось із незнайомих мені людей запитує: «А чи є у вас діти? А скільки у вас дітей?» І от той момент я завжди зупиняюся, і десь моя підсвідомість опрацьовує, а як я маю правильно відповісти. І я кажу, що в мене двоє дітей, тому що син, який віддав життя за Україну, в моєму серці він живий.